Це зараз відбувається вже в 2022 році. Не відбулася сесія змін до програми 2021 року. І тому то хотів би ще зазначити, що в межах бюджету треба ще доповнити до програми в розділ благоустрій такі заходи. Це проведення БАК-дослідження та хім-дослідження сміттєзвалищ на території наших сіл старостинських округів 45 тисяч, а також виготовлення проекту кошторисної документації на капітальний ремонт дорожнього покриття по провулку Лариси Мучних в місті Коростишин 13 тисяч гривень. То 45 і це 13 разом 58 тисяч гривень. І в бюджеті будуть зміни по розділу благоустрій, поточний ремонт об'єкту транспортної інфраструктури. Там 100 тисяч, звідсіля знімається, і я запишу, ми будемо це. Що це таке? Це по першому пункту треба нам зробити дослідження, і на основі цього зробиться паспорта місць тимчасового зберігання відходів. А другий пункт – проєктно-кошторисна документація, капітальний ремонт дорожнього перекриття Лариси Мучник. Це з обласної державної адміністрації позвонили даний захід, і вони готові профінансувати даний капітальний ремонт з обласного бюджету. Тому то нам треба виготовити проєктно-кошторисну документацію, пройти експертизу, затвердити і подати терміново на обласний бюджет деякі бумаги. Також хочу сказати, що крім цього, що сьогодні прийняли на бюджет, його треба внести в програму соцекономрозвитку, іначе вони не освоюються. Всі ці пункти, які ви проголосували, вони, можливо, в програмі будуть не так, допустим, там як реконструкція чи капітальний ремонт. Ми будемо дивитися по технічній документації, яка є, але сам профіль і саме завдання по структурі не зміниться. І воно буде внесено в міський бюджет. Це, що проголосували буквально в першій половині засідання. Також хочу сказати, що на комісії було озвучено і було прийнято комісії щодо виготовлення проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту дорожнього покриття вулиці Лісова з перевиконання. Ну, в принципі, все. Тобто цей бюджет ще додається до того, що було засвідчено на сайті і то, що було обговорено на комісіях, плюс оцих три пункти, які додаються в програму. Це дасть змогу потім робити прошу свої на цих грошей. Озвучте ці вулиці, які заплановані програмою. Бо ті, що ми сьогодні виділяли кошти, там дуже було вулиці по чому? По дорожні, по ремонту дорожнього покриття? По капітальному ремонту? Так, з приводу капітального ремонту вулиць. У першочерговому варіанті програми соцекономрозвитку ми планували 1 мільйон 700 на капітальний ремонт провулку Горького. Це та вулиця, яка знаходиться біля заходу дошкільної освіти номер 7. Підтримуємо. Рибовилиця. Провулок Горького 1 мільйон 700. На, будь ласка. Давайте конструктиві працюємо, потім хто не може обговорювати. У бюджеті ви сьогодні запланували 2 мільйони гривень на капітальний ремонт доріг. Додатково 10 мільйон 700. Я пропоную 1 мільйон гривень направити на капітальний ремонт частини вулиці Героїв Небесної Сотні від центру зайнятості і до воєнкомату. І мільйон гривень пропозиції. На розрив Симбур, що це не я. Давайте тоді будемо відштовхуватися. Для того, щоб зробити капітальний ремонт, потрібно мати на руках проєктно-кошторисну документацію. Проєктно-кошторисна документація повинна пройти державну експертизу. У нас є проєктно-кошторисна документація на низ вулиць. Зокрема, там і на вулицю Бурштинова. Вона потребує коригування. Вулиця Бурштинова – це та вулиця, яка знаходиться на льонзаводі. Кошторисна вартість у цінах 2013 року приблизно складає 600 тисяч. Плюс коригування, плюс кошти на коригування – це буде мільйон гривень.
Більше буде. Ну, може більше буде. Це приблизно. Зараз не можна сказати остаточну суму. Ми з вами не є кошторисниками і експертами. Шевченка зробили за 2 роки. Точну суму ми будемо знати тоді, коли вийде проєктант на місце, зробить обміри, зробить зведений кошторисний розрахунок, і буде остаточна сума. Михайло Ильич. Прошу внести вулицю Бурштинову, так як тільки що від депутата Мартинюка, тому що його немає, він зараз буде. Тому що ця людина вже 4 чи 5 років добивається, проєкт є. Давайте зробимо хоча б частину тої вулиці. І мільйон, я думаю, що вистачиться, ну, на метрів там 600, це точно. І це вже закриє там основну проблему тої вулиці. Тому я прошу внести цю вулицю по програму. Зараз секунду. З приводу частини вулиці Героїв Небесної Сотні. Ви знаєте, що дорога дуже побита. Не є світофор до Білої Лошади. Так, до Білої Лошади. Це частина. В прошлому році як ви ремонтували? У прошлому році, послухайте, ви задали питання, послухайте, будь ласка, відповідь. У минулому році ми закінчили ремонт вулиці Молодіжної. Слава Богу! Дякую. Вулицю Молодіжної і вулицю Шевченка Ніни Сосніної. Це не стратегічне вулиці. У цьому році я вношу пропозицію відремонтувати капітальну частину вулиці Героїв Небесної Сотні або другорядну Київську. Михайлович, Олексійович хоче слово. Від вас. Нічого, що староста з стрижівки стоїть? Після старости, будь ласка. Після старости. Я прошу внести програму соцеконом розвитку, капітальний ремонт, прогулку 1 травня в селі Стрижівка, враховуючи те, яку суму податків сплачують сьогодні підприємці Стрижівського старостинського округу до бюджету, враховуючи ті обіцянки, які були надані жителям при приєднанні в 2018 році, по проєкту 2017 року сума була зазначена 548 тисяч гривень. Це вулиця, якою щодня діти йдуть до школи, яка є стратегічною для проїзду жителів. Це всього-навсього 300 метрів дороги, вона вузенька. І люди вже не один рік чекають на те, щоб і в них була нормальна дорога, тому що там ями, не можна ні пройти, ні пройти. Я прошу внести позицію. Ще додаткова інформація. Юрій Олексійович, додаткова для всіх інформація. Вулиця Другорядна біля Сільпо буде ремонтуватися за рахунок підприємства, власне, Сільпо. Тепер... За рахунок виписаних премій, що ви казали, трьом замам ви сподобалися Сільпо. Почекай. Поки що я кажу, що Сільпо буде робити ремонт другорядний. Юрій Олексійович. Я ще предлагаю цю велосипедку зробити одностороннім рухом. А з другої сторони, щоб одна дорога була туди, а з другої сторони, де універмаг, зробити дорогу туди. Давайте ми зараз не робимо дорогу. Це самостоятельно до світофора чуть не краще не проходить. Там ставить машини, троє, хоче і як. Перехрестя перевантажене, ми це розуміємо і... Секретар займається цим питанням. Зробити Сінкрасова хоча б до цього. Приймається. До Сільпо приймається. Зробити. Приймається. Озеро Дембільського, як то кажуть, це саме. Щоб його хоча б позасипати. Приймається. Будь ласка, староста ще хоче. Іван Михайлович, дивіться, така ситуація. Школа в минулому році у нас скоротився ступінь. Всі кошти, які направлялися раніше на нашу школу, ну, звісно, вони зараз чи в Коростишеві осідають, я не знаю. Але була мова, що також буде робитися дорога, щоб наших дітей підвозити по нормальній дорозі. Казали, будете звертатися чи в область, чи куди, я не знаю, бо це дороги є як підпорядкування і обласної ради, так і місцеві. Тому що з'єднуються два старостинські округи. Я також прошу внести пропозицію, щоб на ці дороги виділили кошти і... профінансували цю дорогу. Дуже... Внести в програму. Ну, я розумію, що всім болить місто, але за село так само треба думати. І тим паче, що це було обіцянка. До речі,
Я дуже обережно до обіцянок ставлюсь, але всім інформація така. Коли в нас було 9 старостинських округів, 4 роки підряд, більше 5 мільйонів старостинські округи мінусували до бюджету. Більше 5 мільйонів. 4 роки підряд. В цьому році ми замінусували разом по старостинських округах щось близько біля 300 тисяч. Всього-навсього. Тому оці мільйони відставання, тому дякую старостам, дякую підприємцям, які починають реєструватися на території старостинських округів. Оці мільйонні... Місто попадало конкретно 4 роки на 5 мільйонів. Із-за збиткових старостинських округів. Сьогодні цього нема. Сьогодні в нас Стрижівка, сьогодні ряд старостинських округів. Плюса. І ми повинні обов'язково відгукнутися і зробити, піти на зустріч. Прошу. Потім. Пане Михайлович, ну я хочу повторити, старостинські округи ні в якому разі не є збитковими. Це всі знають. Тому що на старостинських округах є пайовий фонд, з якого міська рада отримує прибутки. Правильно, призначив оренду земельних ділянок, і земель запасу, і таких інших. І правильно староста каже, за села геть забули на сьогоднішній день. Я не бачу жодної проблеми включити всі дороги, які в нас є в план соцекономрозвитку. Так чи інакше, у нас, навіть які пропозиції будуть звучати сьогодні, у нас коштів не хватить. І всі це знають. Правильно? А то, що включить всі дороги, так, да, включаємо. А на сесіях ми будемо розглядати по пріоритетності, які дороги потребують першочергового, капітального чи поточного ремонту. Зараз ми будемо, знаєте, воювати один з одним, не зрозуміло за що. Тут включаємо всі дороги, поточні, які капітальні ремонти. І розглядаємо це питання всього. Я хочу звернути увагу депутатів і громадськості. У тому році ми не сприйняли пропозицію щодо спроможності Служби безпеки України за свій рахунок зробити житловий фонд. А вони нам вкотре вже надіслали листа, де наші резерви, де земля використовується незаконно. І ви про це тільки що сказали. І це наші резерви. Я про це говорю вже другий рік, Іван Михайлович. Я підтверджую це. Тому давайте йти на зустріч один одному, давайте послухатись до службістів, давайте можливість, хай фронтовики зроблять собі житловий фонд, і давайте працювати по їхніх чітких, конкретних пропозиціях. Ми не допрацьовуємо бюджети за те, що у нас земля обробляється без дозволів, незаконний спосіб. Я кажу, щоб з року в рік це говорили. І це потрібно робити. Всім нам голосувати. А не відкидати службу, відкидати це все. То професійна оцінка нашої діяльності. То, що ми терпимо агровиробників, які нічого не платять. Чого ви їх терпите? Приймайте рішення. Дивіться, я за те й кажу. Я за що кажу, що робити. Так, будь ласка. На бюджетній комісії, я не знаю, чому Руслан Станіславович не віддає цієї інформації, я подавала зміни до бюджету в розмірі саме на капітальний ремонт провулку 1 травня. І в нас сьогодні на цю вулицю, за півтора місяця там ями в пояс. Діти дійсно трьох вулиць йдуть. Вона зв'язує три вулиці і реально заїхати на дві нових вулиці, можливо, тільки через неї по нормальній дорозі. Вже 300 метрів сьогодні буде каменем пересікання. А хто проти? Тим паче, що, я ж кажу, за 5 років, як ви кажете, Стрижівка завжди була прибуткова, вона ніколи не йшла в мінус. Ну, маленькі мінуси, а це в плюсі, в хорошому мінусі. Заслужено. Значить, десь не досчитали. Бо по тому, де я рахувала, то сьогодні 1500 населення приносять сьогодні нормальні гроші. Фінансове управління, де ваші представники? Якщо поставити питання, земельне питання, підвішене, якщо поставити на правильні колії, я сподіваюся, що у нас в цьому році це вдасться. От, де буде кожен метр, як кажуть, по тій оцінці, треба більше того. Сьогодні, за скільки там, недостаючи якихось 20 соток, да? За 20 соток ФОПи майже на цю вулицю, Стрижівські ФОПи, дають сьогодні гроші прямі. Тому не врахувати сьогодні в програмі соціальної. Я не думаю, що хтось проти буде. Це буде великою помилкою. Да. Не впевнений, що ми до цього дійдемо. Це врахувати пропозиції ваші ми повинні. Дякую. Тим більше, що у нас є резерви. Будь ласка, Григорій Миколаївич. Я, коли розглядалось питання по бюджету, я піднімав питання по сільських дорогах. То сьогодні, мабуть, треба прийняти за правило. Я розумію, що більша частина повинна йти на місто, але не забувати. То, мабуть, можливо, якийсь встановити процент
Ну, умовно я говорю, 70 місто, 30 на села віддати на ці дороги. Тому що як ми далі їх не будемо будувати, ми туди не заїдемо, бо ми будемо їздити там танками. Танками. Добратись туди буде просто неможливо. То я так думаю, що, наверное, якщо навіть будуть програми і соціально-економічного розвитку будуть, далі, я думаю, ми будемо затверджувати їх, то, мабуть, треба включати і включати процентно. Я не готовий сказати, я просто на вас сказав 70. Але включати треба це питання. Але треба включати і робити. І тоді не буде поодиночних виступів, що там треба, там треба, там треба. А будуть робитись практично по всіх. Люди не повинні бути у старостинських округах сиротами. Звісно. Однозначно. А вона є. Іван Михайлович, можна я скажу? Будь ласка. Тоді я не розумію, за що ми зараз будемо голосувати. Включення програми. Які дороги ми в цьому році будемо робити капітально? Нам потрібно знати, нам потрібно зустрічати з проєктантами, нам потрібно розробляти документацію. Дивіться. Моя... Дайте... За? Не перебивайте. Є пропозиція виконавчого органу міської ради. Частина вулиці Героїв Небесних Сотень, та, що перегружена автотранспортними засобами, і вулиця Бурштинова, на яку є проєктно-кошторисна документація, яку потрібно відкоригувати. Вирішуйте. Розпочається комунікація нормальна, що ці деталі на Бурштину є проєктна кошторисна документація. Не тільки на Бурштину. Якщо ми зараз будемо аналізувати, яка у нас є проєктна кошторисна документація, то окрім Стрижівсько-Старостинського округу, у нас є Попивня, є Квітневе, є ще Гріїв. Я просто для себе хочу зрозуміти, чому в Бурштинова стоїть, а не інші вулиці. Якщо я пропоную вам вирішити зараз тут. Є різниця між капітальним і поточним. Ми зараз можемо зараз врахувати в програмі всі вулиці. Нам потрібно зараз. У нас є 2 мільйони, нам потрібно викручувати роботу. Ну, правильно, то чому саме Бурштину? Я хочу для себе зрозуміти. Є ще вулиці, можливо, ви тоді ж озвучили, да, є певні рейтинги доріг, у нас є представники таксових служб, да, я через них антирейдинг. Опитати всіх перевізників, всіх таксистів, подивитися, яка дорога найгірша, Давайте і ти з цього, прислухатись до людей, які експлуатують ці дороги, бачити цю картину. Вони, як ніхто, знають оцей стан, де найгірше, де... Ну, є якісь пріоритети, да, де є навантаження, де неможливо проїхати. Підтримую той участок дороги, який на сьогоднішній день в жахливому стані, реально жахливий стан. Є багато інших дорог, які, ну, та ж сама другорядна, там взагалі не можна проїхати. Там не можна проїхати. Давайте якісь пріоритети виставимо, а не так, щоб побачити. Ми ж говоримо про одне. Ми робимо. Певну програму, але... Враховуючи спілкування з громадськістю, ну, в першу чергу перевізники і таксисти, ми створюємо антирейтинг доріг. Ми робимо консультації. Вибачте, коли в школі 1000 учнів і 10 комп'ютерів, їхні КПД цих комп'ютерів. І коли в школі 5 учнів і 1 комп'ютер. Ми ж про одне говоримо, правда? Про ефективність використання коштів, які ми вкладаємо. І відповідно, кількість підприємців, які є в тому чи іншому старостинському окрузі, якщо люди пішли на зустріч, якщо вони реєструють відповідно найману працю, якщо їхні доходи збільшуються, відрахування їхні збільшується, чому не піти на зустріч? Але враховуючи навантаженість і ефективність вкладеної копійки. І ми про це говоримо. І люди нас розуміють тут. І ми почуємо, що вони скажуть, вибачте, ну тут просто вже неможливо по цій. Поти. Давайте тоді зорієнтуємося на тому, чому озвучено зараз запит на сьогоднішній день. Я думаю, Руслан Станіславович підтримає. Можна спробувати? В принципі, з роботи міської ради я знаю. Ми закладаємо зараз орієнтовний план, да, на три вулиці. Я впевнений, що якщо міська рада рік, ну, хоча б півроку попрацює з надходженням до бюджету, я впевнений, що в червні місяці ми зможемо повернутися до перевиконання. Або раніше, дай Бог, щоб все було. Ну, по закону через 6 місяців. І ми зможемо тоді вибрати ще додаткові вулиці. Тобто зараз не стоїть принципово, які вулиці ми нам асфальтувати. Тому що як взяти зараз відкрити карту, то треба зараз всі вулиці ремонтувати. Давайте, шановні депутати, присутні. Зараз є три напрацьованих проєкти. Давайте ми їх підтримаємо. Попрацюємо півроку на надходження бюджету. І я буду перший, хто буду
лобіювати, там, просити, щоб підтримати Стрижівку, підтримати сільське населення. То, що ми зараз будемо розтягувати, і непонятно, що ми будемо робити, ну, результату не принесе. Дивіться, я все-таки хочу Михайла Дубовського поправити, тому що напрацьованих якраз не три дні. Я їздила особисто сьогодні за ПКД, який потерявся в трьох екземплярах в приміщенні міської ради. Брала цей ПКД, розглядали його, 300 метрів, погоджували. На бюджетній комісії я проводила це питання з усіх своїх сил і пар, розумієте? Ходила сьогодні, розмовляла з підприємцями, які відреагували, бюджетна комісія, верніше, комісія по наповненню бюджету підтвердить ці дані, розумієте? І я вважаю, що все-таки не три, а чотири. І ви в мене скільки разів бачили в цьому кабінеті, я пояснюю членам бюджетної комісії. Ви сьогодні проголосували за виділення додаткових 2 мільйона гривень. От так розподіляйте ці 2 мільйони гривень. Це перше. А по-друге, про втрачену проєктно-кошторисну документацію. У вас трішки невірна інформація. Проєктно-кошторисна документація знаходилась у проєктанта Балєйка. А в міській раді був експертний звіт. Так що тут не водьте в оману, депутат Шикор. Прошу, менше виясняємо відносини. Прошу, дивіться. В принципі, таких різких протиріч немає зараз серед нас. Але ми вже в тому році, я думаю, що досягли розуміння по аграрному сектору. Є найбільша пропозиція, голосуємо за неї і пізливих правок. Не купляють, не лякають. Тому це саме, увага. Зараз не принципово, скільки ми заведемо програму, але принципово те, як ми напрацюємо бюджет. І, шановні підприємці, шановні громади, для мене, як для голови буде особисто, коли ви від одного до одного складете оцей антирейтинг. Він буде нас мотивувати, поки відкривати очі, що це так. Тому що і відносно того, наскільки ця дорога, та чи інша провулок, чи перевулок ніякий, і відносно того, наскільки він інтенсивно експлуатується. Оці два критерії повинні дати інформацію від вас. Це не буде важко, коли від автомобіля до автомобіля ви зробите цю роботу. Я просив би і одне таксі, і інше, і наших перевізників зробити оцю цю роботу. Це буде ефективний показник, проти якого щось розказувати не буде сенсу. Прошу. Знаєте, таке питання, звичайно, минулий раз у нас на сесії вулиця Гвардійська повністю. Там, значить, навіть дороги, то, що там кияни там трошки латали, слава Богу, можна приїхати. Одне єдине, що там немає ні з одної сторони, ні з другої, ніякого тротуару. Біля домів понасаджували дерева. Дерева всі похилені повністю сюди, діти до школи йдуть повністю по трасі. Там вже було скільки? Два смертельні ісходи. Вбила машина жінку. Це вже після маслозаводу, так? Так. Освітлення на вулиці немає практично ніде. Освітлення тільки знаходиться аж на першій фірмі мойки. Приймається. Я до того, щоб ми почули один одного і володіли більше інформацією. Не гноблячи старостинські округи, не принижуючи місце, не заставляючи їх цього рюкзака тягнути далі. Хоча б зробити якийсь тротуар. Да. Хоча б почистити ці дерева, щоб можна було йти хоча б по тій землі. Ви ж озвучили, ніхто не проти, ніхто не проти. Казати та чи інша вулиця не заслуговує на увагу, як ніхто із вас, і я не взяв би на себе це. Але давайте напрацьовувати бюджет. Я просто ще хочу доповнення до бюджету. Ми розглядали питання станції Незалізні. Так воно включено, так? Так. У вулиці Грибоєдова. Іпотехіна теж включена, то її треба включити. Тільки уточним, Едуард Володимирович правильно сказав, там є два проєктні завдання, які точніше просто уточнюють. Я закрив. Є це все. Прошу. Там бачки. Так само у бюджеті гроші передбачалися на поточний ремонт, на звернення жити вулиці, провулку Толстого і вулиці Толстого. Там страшно. Там по провулку вже двома заходами робили поточний ремонт. І хотів там 200 метрів, дійшли до частини вулиці, але з середини вулиці там озеро, яке досягає заборів, і ні діти в школу не можуть пройти. Жителі дзвонять щотижнево після того, як коли йде розстає, там не проїхати, машина не може нічого. Там треба хоча б як мінімум поточне гендерування підсипка включити і вулицю Толстого, і провулок Толстого, бо на вулиці Толстого навіть з краю їдеш, як на американських горках, там взагалі пройти нереально.
Дивіться, я хотів би з боку... Там реально вже. Там неможливо. Там вже. Середині вулиці там розумію. У нас був дуже непоганий досвід 16-17 року, коли до порогові суми були до 200 тисяч. І ми робили певні ділянки. Оце ж там зробили ці два кусочки і все. Але зараз допорогова сума 50 тисяч. І всі ми разом розуміємо, яка це дурня, коли ми вкладаємо якусь кількість коштів у м'яке покриття. Ну розумієте? Як на мене краще декілька метрів асфальту, а потім трошки порівняти. Тому що це будемо цим щебенем гратися невідомо скільки. Ми просто в пусту викидаємо гроші. Це кожний заступник, який був у цій шкурі, будемо так говорити, відчув на собі. Засипали, місяць щось рівненько, потім ями на ями. Тому я вас застерігаю від того, щоб якісь були марні сподівання, що ми щебінь порівняємо, ще щось порівняємо. Ми просто викинемо кошти. Асоціація міст і різні громадські організації просять у Кабміну знову збільшити допорогову суму, щоб ми могли оцими ділянками по 100, по 150 метрів робити. Тому що, як правило, вони стоять без пошкодження. Ямки вилітають на ура. Зимні цикли, відлига, мороз виштовхує оце все, що наліпили. І весна прийде, і асфальт піде. Да? Тому самий кращий ефект – це поточно робити капітально. Поточно робити капітанка, а решту просити. Є у нас підприємці, є ті, які в принципі попрохати, щоб вони просто позбивали горби. Ну ні в якому разі, я застерігаю. Ми просто кінчаємо бюджет. Проєкт рішення з пропозиціями. Але я бачу, що ми в цьому питанні і зал, і ми всі єдині в цьому. Ми хочемо краще жити і ефективніше використовувати кошти. Так. Інші вулиці, це Горіхов провулок. Я хочу почути, що буде розроблено в центрі міста. Скільки років я вже піднімаю під питанням 23-24 будинок, оці проїзди. Там жахлива ситуація взагалі. При будинковій території, там жах, так. Ну ви ж 21-22 будинок особисто ви обіцяли, що... Там при будинковій території жах просто. А третій, а перший будинок. Та ви підтримуєте мене, так, це жах. Так. Я хочу, щоб також програму заклали. Навіть я розумію, що програма може залежить все, потім буде робитися по можливості, як коли будуть кошти. Закласти на 21-22 двір. Ну, якщо не можемо фінансувати прибудинкову територію, бо вона по закону витамає СБ і так далі, то ми можемо там прописати проїзди, проходи, ну зробити його. 23-24 будинок. Ну і хотіла б поцікавити, що буде в центрі міста. Там такі ями, такий ландшафт уже, там уже скоро можна американські горки буде, люди пишуть. От, ну, на жаль, я розумію, що треба на верхній майданчик там зробити обзорну. А що буде з центром? Там, де фонтан, там, де площі. Ну, бачення своє розкажіть, і дитині біля пам'ятника Слави. Розкажіть своє бачення. Якщо вас цікавить, на пам'ятник Слави якраз. Носили пропозицію, Одеська солідарність. Скажіть, що ви там бачите? Ні, в центрі міста. Я не знаю, в мене немає документації. Якщо ви мені дасте хвилинку. Якщо мені дасте одну хвилинку. Сама основна фірма, підприємство, яке володіє технологіями, яке володіє всіма допусками, бо це певна секретка, це спільна американсько-українська фірма SRI Ukraine, це щодо просторового планування і всього такого. Це спільно з громадськими організаціями, які є 1, 2, 3 в парку. Це програма гуманітарного індустріального парку. Це від будинку культури, це верхній парк, це алея, верхній парк, нижній парк і деякі локації. В принципі, Мінрегіон не проти 11 мільйонів до фінансування. Але якщо ця програма приймається в гуманітарному індустріальному парку, це про те, що я казав, що Рожик Віталій Миколаївич говорив, відповідно, активісти також в курсі цього. Відповідно, утеплення і мурали на стінах історичні по алеї, але в граніті ці тротуари, в граніті проїжджа частина, центральна частина міста, верхній парк, набережна, яку ми в якийсь спосіб хочемо зараз щось трошки зробити, щоб це. Але є така програма, є така.
Я особисто і інститут фінансували проєкт, він є. Якщо ми говоримо вище керівництво ланку області, і цей гуманітарний індустріальний проект буде прийнятий, 11 мільйонів Мінрегіон не проти додати. Наше співфінансування буде 1 мільйон, всього на все. Ну, ми його вже заклали за сприяння. Так, да. Але ми будемо бачити. Тому ця програма є, цей проект, цей проект є вже. Ні, ну ви вже не перекручуєте. Іван Михайлович сказав, що є проєктна кошторисна документація, є концепція парку напрацьована. Ну цей мільйон гривень, це все виділений сьогодні. Завдяки вам всім піде на фінансування цього проєкту. Ну, я думаю, що це все-таки... Почекайте, є певні питання. Я особисто займаюся цим питанням, але... Ви особисто займаєтеся в Мінрегіоні? В Мінрегіоні, в інституті... Естрій Україн, картографічна фірма, просторове планування. До речі, але план соціокалюється. Питання було, ми відійшли. Проєкт є, напрацювання є. Буде... На черговій сесії можна буде узнати, які зроблені кроки. Але це залежить сьогодні не від нас. Не від вас, не від мене. За двори я підтримую. Профінансувати поточний ремонт при будинкових територіях. Один момент, один мінус є. На сьогодні у нас поріг 200 тисяч. Ми раніше візьмемо восьмий будинок. Ми встигали без проєктно-кошторисної документації. Іван Михайлович, восьмий будинок зроблений. Я вам кажу за цю сторону. Я кажу, що ми в той час встигали в допороговий період. Зараз треба викинути 20-30-50 тисяч на проєктно-кошторисну документацію, на кожний будинок. Тому, якщо ми будемо по частинкам будувати, до 50 тисяч. Але кожний двір по чуть-чуть, але кожний двір потрошечки. Кожний двір, оце є механізм, інакше не можна. 50 тисяч на кожен двір, і можна буде зробити. Тільки прописати грамотно, прописати за прибудинкові території. Бо ми про прибудинкові території, правильно я кажу? Ви закручите, я скажу. Дивіться. Писати мені. Але дуже важко було в цьому році проплатити два відрізка вулиці, три відрізка вулиці. По Циндрівських, по Набережній і по Коцюбинську. Настільки було це важко довести, що там все, ширина, довжина, товщина, воно легко підраховується. Ні, от ДБН, от і треба проєкт, і ти вбився. Хоча сума... Хоча сума була до 50 тисяч. Останні декілька слів. Ну, знаєте, що закуплений майданчик, так? За кошти обласної ради, з депутатського фонду «Наш край» закуплений майданчик. І спортивний майданчик за секретарем. Я знаю. Один майданчик придбав Наталія Іванівна, виділила кошти, це друга школа. Другий майданчик виділили «Наш край», це 8-й будинок, 12-й будинок. От, ну нехай скажете. От, далі. Між п'ятим будинком і восьмим будинком також спортивний майданчик. Уже кошти є? В цьому році, це бачення. А, скільки? 1,685,000. В програмі є? Не в програмі, це буде від народного депутата. То програму все можна треба зробити? Це не наше. Ми не просто з боку. Тепер дивіться, по іншим будинкам, там, по Горького... Горького 28, там просто. Біля 9-ї школи. Спояка судьба зараз ці доля, ці майданчики, ті, що раніше ми мали встановлювати. Підготуємо, дамо відповідь. Прошу. Іван Михайлович, я хотів би почути від вас, хто це ці ДБН вам там оце розказував, що не можна робити ці 200 тисяч доборів. Проблема була розрахована. Він уже не працює. І рішення прийнято. Якщо дозволити, Іван Михайлович. Ну, до 50 тисяч, хоч що ви розуміли, це всього 40 метрів доларів. Програма соціально-економічного розвитку – це тільки наші наміри, так? Так. Програма соціально-економічного розвитку, я в першу чергу звертаюся до доповідача, до Ігоря Станіславовича. Ми передбачаємо об'єкти за кошти міського бюджету, за кошти з перевиконання міського бюджету і за інші кошти, які, можливо, ми отримаємо від того чи іншого.
Сьогодні я хотіла підтримати всіх своїх колег-депутатів, які задавали питання і по пропозиції вносили про по прибудинкових територіях, тому що у кожного з нас є на округах багатоповерхові будинки. І, на жаль, ну, дійсно склалася така ситуація, що ну, нема чим нам похвалитися, похизуватися, щоб були ідеальні у нас прибудинкові території. Я так думаю, що Ігор Станіславович знає, як правильно прописати. І моя пропозиція прописати тоді всі ці прибудинкові території навкруг багатоповерхових будинків, якщо вже так. І що стосується, мої колеги також говорили, вулиць, на яких можна влаштовувати американські гірки. То в мене теж є така вулиця, на якій можна влаштовувати американські гірки. Це Перевулок Чехова. І будучи ще при тій каденції, коли ми працювали, ми ставили собі завдання зробити її. І при цій каденції минулий рік ми включали її. Я прошу її не тільки включити, а вже в цьому році і зробити. Хоча б дійсно зробити поточним рейдеруванням, щоб люди могли хоча б по ній пройти. Тим більше, що вона поєднує, у нас в принципі знаходиться в такому місті, що поєднує дві магістралі в місті, і люди користуються цією дорогою, щоб скоротити шлях. Поки що всі минають. Так. Поки минають, тому що нереально пройти, коли не погода. Я вас прошу також включити. Але в той спосіб, ще раз, Оля Валерійовна, єднемо, в той спосіб, що ми діляночками робимо, не латочками, діляночками, те, що нам дозволяє, допорогова сума, щоб уникати витрат на проєктно-кошторисну документацію і не робити, не розпорушувати бюджет. Але якщо кожну потихеньку почнемо 2-3 роки, ми можемо закрити кожний прибудинковий. Давайте проголосуємо, ніхто не проти, прошу. Ще Іван Михайлович також, якби на моєму якби, окрузі є декілька доріг, які в цьому році були прийняті вже на баланс туристичного комунальника. Це Грибоєдова, з'їзди Васильченка, Сагайдачного. Мною був вже зроблений офіційний запит, секретар для відповіді, що ці дороги якби вони не дуже зараз важливі, тому що там ну, мінімальний трафік, але все-таки люди дуже жалуються, що там приватний сектор, це зрозуміло, хоча б включити в програму розвитку і хоча б ці з'їзди поробити до цих вулиць, щоб люди могли нормально вийти на цю Грибоєдову. І хоча б мінімальний льон дійсно рейдернути цю вулицю Грибоєдова, на яку йдуть вже виходять ці вулиці. Тому що ще коли погода суха нормальна, а коли там дощ стрякить, там просто-напросто люди по болоті плавають. Так що також прохання буде включити хоч якийсь поточний ремонт, мінімальний. Я розумію, що це якби кошти, які ми вкладаємо зараз. Вулиця міста Коростишева, Грушевська, Васильченка. Але офіційно в картографії у цьому, в Держгеокадастрі, це Харитонівська сільська. Ні, ми вже на балансі, чи будете Коростишева? Уже наш. Іван Михайлович, дозвольте питання? Так, будь ласка. Звучала пропозиція про дитячі майданчики. Поправте, будь ласка, у 17-му чи у 18-му році тут депутати приймали рішення, жеребці тягнули по встановленню на кожному окрузі виборчому дитячі майданчики. Вони голосували за це, за ці виділення коштів на ці майданчики. Скажіть, будь ласка, який процес... Це інформація, яку задала тільки що. І ми сказали, вивчимо і доповімо. Ви уважно слухайте, Оля Валеріївна про це сказала. Оля Валеріївна сказала це. А ми повинні надати відповідь. Прошу. Розвершено по дорогам, хочу останнє сказати. Да? Ну, є такі дороги, що ми всі розуміємо, що ми не зможемо вкласти в кожну дорогу певну суму коштів. Да? Але є такі дороги, яких можна на сьогоднішній день просто прогрейдувати. Те ж саме Перевулок Чехова. Бо підсипати. День подіяти. Десь підсипку трошки робити. Десь чуть-чуть підсипати, десь грейдернуть. Уже якісь полегшення для громадян буде на сьогоднішній день. То можливо все-таки передбачити ці роботи саме по грейдеруванню, по підсипці певних доріг, які будуть чекати своєї черги на майбутнє асфальтування. Це буде логічно і ну, якусь напруговість у нас людей. І людям буде... В крайньому разі горби позбивати однозначно. Так, і пропозиції є. Врахувати всі пропозиції, які були озвучені, ставити вже на голосування. Уже друга година ми розглядаємо
Але питання ще 42. По вулиці Васнево, там стояв знак в грузовому транспорті «Їзд заборонений». Його зірвали. Піднімали це питання не один раз, тому що сідають будинки. МНС і тому іншому. Обмежувати не можна. Розумному, але це питання сумління. Сумлінне відношення до своїх громадських підприємницьких. Прошу. Так, з приводу, Іван Михайлович на цьому наголошував, в цьому році ми будемо розробляти свого роду такий стратегічний документ для нашої громади, який називається «Схема організації дорожнього руху», яка покликана змінити цей хаос, цю ситуацію незрозуміло і знаками у громаді, і так само і зрозуміло. Думаю, ми будемо вирішувати це питання в комплексі. Прошу голосувати. У нас 42 питання ще до ночі. Прошу. 42. Розробимо документацію, звичайно, затвердимо її, запросимо на виконком. Дякую, 20 за рішення прийнято. Юрій Олексійович, вибачайте, але ми хочемо.